В Одесі триває капітальний ремонт вулиці Черняховського, який почали ще у березні. Однак тепер епіцентром робіт стала пішохідна частина. Станом на останні кілька тижнів на вулиці реконструюють тротуар. Техніка працює, робітники кладуть плитку. Однак вони не квапляться. У 6 вечора, як правило, на робочих місцях нікого немає, а люди змушені долати будівельні бар'єри. До таких незручностей одесити і гості міста потроху звикають, але це не може бути виправданням повільному темпу робіт підрядників. В первое время как-то активно и много людей было, а сейчас что-то почему-то прекратили, а что это от кого-то зависит, неизвестно, но от начальства, наверное. Конечно, вызывает, но есть надежда, что все будет хорошо. Конечно, затягивают, разумеется, затягивают. З розширенням проїжджої частини у жителів району з'явилася нова проблема. На новоутворених смугах тепер почали паркуватися автомобілі. Машины на обочине, то, что стоят, вот это очень плохо. Почему патрули, полиция не регулирует это? Очень неудобно, потому что затрудняется движение. Коли повністю завершать капітальний ремонт вулиці Черняховського, поки що невідомо. Скільки ще одеситам доведеться оминати будівельників та автівки на тротуарі, досі загадка. Між іншим, нещодавно на засіданні транспортної комісії міськради погодили чималу суму на розробку більш удосконаленого проєкту реконструкції ділянки біля 5-ї станції Великого фонтану. Типовий одеський ремонт триває.